Всім привіт! Мене звати Нік, і сьогодні я хотів поговорити про стікери, ось такі, і не тільки такі. Я поговорю сьогодні про те, як я почав робити стікери, як я їх друкую, що мені в них подобається, не подобається в попередніх версіях, як я їх доставляю, які сьогодні є в наявності. Ось. І перший пункт, перша тема. Почав робити стікери я декілька років тому, коли працював на одну організацію, і в рамках піар-стратегії мені дали завдання розробити стікери. Тобто я задизайнив стікери, і ми їх розповсюдили на івенті. Вони розійшлись дуже швидко, тому що в них були такі меседжі дуже кльові. Можливо, дизайн не дуже простий був, але яскравий, та текст був досить актуальний для людей. Ось вони були на ЛГБТ-тематику, і навіть мої друзі та знайомі захотіли собі десь знайти ці стікери, але вже не було, тому через деякий час, коли я вже покинув ту організацію, я розробив власні стікери і розповсюдив їх. До речі, розповсюдив я їх дуже так камерно, тому що вони просто лежали в мене на тумбочці в коридорі, і в нас, коли ми жили на Подолі, я та мої сусідки дуже кльові, в нас завжди були гості, знайомі, друзі, сусіди, і вони дуже швидко розійшлись, буквально там за місяць, за два. Ось, і там було десь 100 штук, 100 стікер-паків, таких теж невеличких, формату А6. Ось, друкував я, коли з організацією друкував не я, але ми разом вибирали там компанію, яка б нас обслуговувала, і, в принципі, друк був нормальний. Тоді я майже вперше розібрався з цим процесом друкування. І зрозумів, що таке ламінування, що таке холодне ламінування, тепле ламінування, який потрібен папір. Дійсно, друкую не дуже часто, там раз в 3 місяці, наприклад, але завжди все проходить дуже добре. І зазвичай я дуже задоволений результатом. Однак, наприклад, на попередніх екземплярах, от, наприклад, на цих також, да, тут є, наприклад, невеличке таке обрамлення до стікерів, тобто колір виходить за рамки самого стікера. Мені це не дуже подобалось, і я вирішив, по-перше, змінити просто макет, як він там виглядає всередині, і зробити ще білі наклейки. Тобто, що мені подобається в цих стікерах, те, що тут є англійська і українська. Тобто, я відправляю за кордон їх, я вже в Польщі відправляв, і скоро буду відправляти у Канаду. Не знаю, що вони були з українськими стікерами робити, але сподіваюся, вони теж там будуть популярними. Ось, і перший дизайн, звичайно, був дуже яскравим і простим. Там були меседжі, які я просто чув буквально там серед друзів, в офісі, на вулицях і таке інше. Так, невеличка вставка, я забув сказати про те, як я доставляю стікери, і вони зазвичай приходять за 1-2 дні через нову пошту, я їх відправляю у конвертику, який є такий пупирчаста штучка, яка захищає ці стікери. Міжнародні доставки я ще буду відправляти, скоріше за все, Укрпоштою, яка буде переправляти на міжнародну Укрпошту і буде відправлятися вже поштою України-автотримувача. Тобто це може бути міст або якась інша, там ця німецька, забув, як називається, боже мій. Ось, тому так, я їх відправляю зазвичай протягом 1-2 дні, і сама доставка займає десь 1-2 дні. Тобто протягом тижня вони вже будуть у вас. В другому стікерпакі це теж були різні меседжі. До речі, другий стікерпак був колаборацією з медіазабороною. Вони теж дуже швидко розійшлися, ці стікери. Ось. І третій стікерпак, який я зробив на початку цього року, 2021-го. І тут я вже використовував трохи інші кольори, і вони зайшли трохи менше. Тобто я їх виставив теж через Instagram.
В мене ще є десь 60 екземплярів, стікер-паків цих, і думаю, що вони теж скоро розійдуться. Але в мене з'явилася нова ідея задрукувати перші стікери, які я взагалі робив там на другому стікер-пакі і на першому. Тобто ці кльові меседжі, типу, таке життя, ти хороший, який є, життя буремне. Ось ці стікери я хотів повернути, тому що це були дуже кльові стікери. І я навіть зробив опитування в Інстаграмі, і більшість людей насправді проголосувала саме за ці стікери і ще декілька інших. Тому з понеділка я в Інстаграмі відкриваю замовлення, предзамовлення, і протягом тижня вони вже будуть доступні, тому що я їх вже надіслав в друковій компанії і запитав про рахунок. Тобто я просто очікую якісь цифри, коли це буде готово, і зможу забрати наступного тижня. Тобто десь на вихідних я вже зможу їх відправляти. Це будуть окремі 4 або 5 стікерів з дизайном, який я тільки щойно назвав. Тобто вони були в перших стікер-паках, але вони були трошки в іншому дизайні, в більш світлому. Якщо перші були темні, тоді були світлі. Я думаю, просто мене більш надихає зараз якісь світлі тона. Більше, тому що якось і зима така біла, іначе початок чогось нового, новий рік. І взагалі якось більше надії якоїсь у світлих тонах, ніж у темних. Хоч темні дуже круті. Може, це суб'єктивна, звичайна думка, але мені здається, що вони зайдуть. Ось. І це, в принципі, все. Я думаю, з приводу стікерів. Коментіть, лайкайте і підписуйтесь на мій канал, тому що я публікую відео майже кожного тижня, і вони дуже цікаві, я вас запевняю, ось на різні теми. І я взагалі дуже відкритий до зворотнього зв'язку, тому, будь ласка, коментуйте або діліться з друзями цим відео, можливо, вони вас чомусь навчать. Або, можливо, вам просто цікаво послухати, тому дякую дуже за увагу і